Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про пенсійну реформу. Разом з начальником головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. Я нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47 63 37. Не стойте, друзі, осторонь, а хвилюйтесь разом з нами. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Будь ласка, сьогодні ми хвилюємось разом з вами і з нашими глядачами про пенсійну реформу України. Сьогодні вже можна говорити про те, що анонсувався проєкт закону України про пенсійну реформу. І, будь ласка, Наталія Васильівна, ви більш за всіх знаєте, чи в якому стані він знаходиться зараз і чи... як він розглядається взагалі, будь ласка. Доброго дня ще раз, шановні телеглядачі. Ми з вами розмовляли і у багатьох засобах масової інформації були анонси і були інтерв'ю нашого керівництва України про те, що буде прийнятий закон про пенсійну реформу. Але ніхто не бачив цього проєкту і багато було на цю тему розмов. Що можу сказати сьогодні? Що цей закон пройшов аналітику в системі фондів реформування в Кабінеті міністрів і на сьогодні він уже передан на розгляд депутатам Верховної Ради України і опублікован на сайті Верховної Ради. То кожен з вас при бажанні може зайти і ознайомитись з його текстом, і ознайомитись з результатами, що там написано. Можу сказати, що ось він перед вами, 66 сторінок. Це багато чи замало? Це великий об'єм для того, щоб вичитати пересічному громадянину, що ж там написано. Бо там вносяться зміни до статей окремих законів. Ми з вами вже розмовляли, що у нас було 28 законів, які регулювали тим чи іншим категоріям громадян України призначення своїх пенсій. То цим законом, якщо він буде Верховною Радою розглянути і прийняти, на подалі буде діяти лише три закони. Це закон про обов'язкове, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це військовий закон і це закон про захист громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Всі інші закони, вони будуть не в активному стані. Тобто тим людям, яким по тим законам було призначено пенсії, вона й буде допоки виплачуватись. Але не змінюватись і не збільшуватись. На сьогодні до нас звертаються і працівники органів місцевого самоврядування, і державної служби, і прокуратури, в зв'язку з тим, що їхня пенсія вже достатньо таки мала по відношенню навіть про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. То на... майбутнє скажу, якщо буде прийнятий цей закон, а він на сьогодні в інтернеті називається «Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії», бо він вносить зміни, як я вже сказала, до багатьох законів. І таким чином, якщо буде прийнятий цей закон, буде обраховано і... пенсіонери, які отримують пенсію по державній службі, по місцевому самоврядуванню, про депутати Верховної Ради і помічники народних депутатів, прокуратура і судді, ми будемо виплачувати ту пенсію, яка є. Але якщо при перерахунку їх загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розмір цієї пенсії буде вище, то цим законом написано, що органи пенсійного фонду будуть виплачувати новий розмір пенсії по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, тобто її більший розмір. Це не значить, що ми позбавимо статусу чи народного депутата, чи державного службовця. Людина, якщо захоче, потім прийде і переведе згідно заяви свою пенсію назад. Але держава
побіспокоїлась, так сказати, щоб якщо є більший розмір, то людина потрібна, щоб вона отримувала цей більший розмір. І що ж стосується для того, щоб вже розглядали в Верховній Раді, ми всі прекрасно з вами розуміємо, що на цей закон треба додатково і гроші, щоб забезпечити не тільки перерахунок, а й своєчасну виплату пенсії, щоб ми не порушували терміни, щоб пенсіонер в ті установлені терміни отримав свою суму. І коли ми перераховували у себе, ну як перераховували? Прогнозно. Прогнозно, бо закон ще не прийнятий. Але ви вже готуєтесь. Але ми вже готуємося, щоб порахувати і передати Пенсійному фонду України свої суми, які нам потрібні додаткові на виплату, щоб вже ці гроші запланували в бюджеті до кінця поточного року і сума була виплачена. У нас з вами громадянських пенсіонерів 307 тисяч. З них до перерахунку підлягають 288 тисяч пенсіонерів. Але перерахунок пройде по цим 288 тисяч, і додатково на місяць нам треба 124 мільйони, щоб забезпечити виплатою оці додаткові суми цим законом. Але хочу сказати, з 307 тисяч 119 тисяч пенсіонерів не побачать підвищення пенсії. Тобто їхні пенсії залишаться на тому ж розмірі, який і був. Не завжди залишаться? Ну, ні, це по цьому перерахунку будуть і далі. Ще хочу анонсувати, до цього закону у нас було в бюджеті на 2017 рік заплановано, що з 1 грудня 2017 року органи Пенсійного фонду проводять перерахунки пенсії по мінімальній прожитковому мінімуму для людей похилого віку. Це 1373 гривні. То на сьогодні вже планується, що цей перерахунок буде не з 1 грудня, а з 1 жовтня. Угу. Тобто на 2 місяці, раніше. То тут я не можу сказати, хто як отримує додатково гроші, бо ми їх перерахуємо тільки на 1 жовтня. Це точно. А хто отримує як, то ви побачите це після прийняття закону, якщо буде він прийнятий і буде перераховано на 1 жовтня. Що ж стосується, кого ж це підвищення вперше торкнеться? Так. Значить, це перерахунок проведеться по стажу і заробітку. Пенсіонери, які раніше призначали пенсії, знають, що останній перерахунок був в 2008 році по середньомісячній заробітній платі в Україні за 2007 рік. Це 1219 гривень. На сьогодні перерахунок буде за середньої заробітної плати за 2014, 2015 і 2016 роки. Середня заробітна плата по Україні за ці три роки складає 3764 гривні 40 копійок. Але страховий стаж буде братися з коефіцієнтом 1. Розмови залишити 1,35 чи 1 на сьогодні закінчились, і в проєкті є страховий стаж з коефіцієнтом 1. Для людей, які це знають… Це вже визначено, так? Що ну, воно в проєкті є, але як буде проголосовано, то ми ж побачимо потім. Щоб люди розуміли, що таке 1 коефіцієнт і 1,35, хочу наголосити, що страховий стаж у кожної людини свій. Це у когось 20, 25, 40, 38 років. Але коли прем'єр-міністром України була Тимошенко, вона прийняла постанову Кабінету міністрів, яка збільшувала стаж на коефіцієнт 1,35. Людям, коли пояснюємо розрахунки, які вони отримують,
І люди питали, що ж це за 1,35? Ну, от 1,35. Збільшили для того, щоб збільшити розмір пенсії, збільшили просто стаж. Підвищили, людина його не заробила, а просто в автоматичному режимі підвищили на один, на коефіцієнт 1,35. Сьогодні були розмови, чи залишити коефіцієнт 1,35, чи піти на коефіцієнт 1. Тобто це той стаж, який людина заробила. В цьому проєкті є коефіцієнт 1. Тобто той стаж, який людина заробила. Заробила, так. І далі йде таким чином. Ми сьогодні назначаємо до прийняття закону по коефіцієнту 1,35. З 1 жовтня ми всім перерахуємо на коефіцієнт 1, але той пенсіонер, який вчора призначав пенсію, у нього пенсія буде менше по цьому закону, тому що коефіцієнт 1. Тобто але органи пенсійного фонду, воно не збільшиться, але менше не буде. Буде обрахований новий розмір пенсії, але доплата до старого, до минулої суми нарахована, буде забезпечена виплата. І буде забезпечена ця норма. Далі, з 1 жовтня по 31 грудня 2017 року ми будемо призначати далі новим пенсіонерам по коефіцієнту 1,35. І вони її будуть далі отримувати. Але з 1 січня 2018 року і до кінця 2018 року призначення пенсії вже буде з коефіцієнту 1. Але середній заробіток вже буде братись не за 3 останніх роки, а за 2016, за 2017 роки. Наталія Васильовна, а чому так? Чому не тут один коефіцієнт, а там 1,3, а потім знову один? Ну, справа в тому, що уряд і держава розуміє, що треба приводити до тої ситуації. Це і штучно підвищено стаж. Його треба сплатили за стаж, отримали. Ми ж до цього йдемо. Ну, як то кажуть, утром стулья, вечером деньги. Так. Так. У нас є дзвінок. Алло? Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, от у мене 40 років стажу. Я в 93-м году пошла на пенсию. Будет мне добавка или нет? У меня 1670. Дякую. Значить, відповідаю вам і всім іншим, хто з такого приводу захоче зателефонувати. Я не можу вам сказати, як пройде у вас розрахунок. Кажу всім, що на сьогодні жінкам треба 30 років стажу, чоловікам 35. Да, вам призначалось со стажу 20 років і чоловікам 25 років. Вам розрахунок зроблено з коефіцієнту 1,35. Ми будемо перераховувати з коефіцієнту 1. Це вже зменшення норми стажу. За понаднормативний стаж ми будемо рахувати так же, як і по цьому закону. Але поки не буде прийнятий закон, поки не буде програмного забезпечення, шановні телеглядачі, я вас прошу, не приходьте з цих питань в органи пенсійного фонду. Там ніхто вам не зможе не прорахувати, не десь якось на пальцях сказати, наскільки у кожного буде підвищена пенсія. То ви отримаєте, якщо буде прийнятий закон в жовтні місяці, пенсію, і тоді ви побачите, наскільки вона у вас підвищилась. На сьогодні проанонсувати це неможливо. А поки пенсії залишаються на тому ж рівні, якому отримали пенсіонери, так? Будь-яка пенсія, вона, наприклад, там 1300, вона і буде 1300. І не зменшується, і не збільшується. Так, Наталія Васильовна? Менше пенсію по перерахунках отримувати не буде. Угу. От я сказала, 119 тисяч пенсіонерів залишиться на тому рівні, як і були. А хто 200 тисяч, яким, як би сказати, наскільки розрив буде, тут на сьогодні ніхто з працівників органів пенсійного фонду обрахувати не зможе.
Ну, дійсно, глядачі зараз почули, що пенсії будуть зменшуватися. От ось це слово головне почули. Але це зменшуватися будуть лише тим, хто призначено в цьому році, бо там коефіцієнт 1,35. Але виплата менше ні в ніякому разі не буде. Ми чули, і прем'єр-міністр України казав, і міністр соціальної політики, про те, що є страховий стаж буде встановлено 25 років. Що ж таке 25 років? Значить, я сказала, да, це при цьому 25 років буде призначатись не мінімальна пенсія, а буде пропорційно мінімальній пенсії призначатись пенсія. Значить, сьогодні для того, щоб призначити пенсію, треба 15 років. 15 років, так. Да. Але з 15 до 31 грудня 17-го ще 15 років діє. А вже з 1 січня 18-го року для того, щоб призначити пенсію в 60 років, треба вже буде 25 років. 25 років і далі за кожний рік буде підвищувати. Тобто в 19-му році вже треба буде 26. В 20-му 27 років страхового стажу. І з 1 січня 2008 року для чоловіків і жінок треба буде вже 35 років страхового стажу. З 1 січня якого року? 28-го. Тобто з 1 січня 18-го 10 років буде збільшувати з 25 до 35 років. Угу. Кожного року на один стаж. Але у разі відсутності з 1 січня 18-го року страхового стажу 25 права на пенсію мають громадяни, які досягнуть 63 років. Тобто в 60 років без такого стажу призначатись пенсія не буде. Не буде. Значить, і далі йде тим, кому 63 роки, вони підуть по 31 грудня 18 року, їм треба бути призначатись пенсія, у кого стаж від 15 до 25. З 19 року від 16 до 26 років. І так далі до 28-го року, як ми з вами вже балакали, від 25 до 35 років. При такому стажі людям будуть оформлювати пенсію 63 роки. Це все передбачено саме цим новим законом, цим проєктом нового закону. Але ще є таке, що у разі відсутності з 1 січня 2019 року оцих страхових періодів страхового стажу право на пенсію мають особи, які досягли віку 65 років за наявності страхового стажу. І далі йде. З 1 січня 2019 від 15 до 16 років, з 1 січня 20-го року від 15 до 17 і так далі до 28-го року. Значить, якщо у людини не буде такого страхового стажу, то в органах соціального захисту будуть призначатися соціальна допомога людям, які набули 65-річного віку. Тоді органи соцзахисту будуть визначати допомогу. На сьогодні вона йде 30% від прожиткового мінімуму. Тобто ми з вами розуміємо, що йдеться до того, і вже не раз в цій студії балакали, що для того, щоб виплачувати достойну пенсію, треба отримувати достойну заробітну плату, офіційно її отримати і проводити відрахування до пенсійного фонду. На сьогодні держава каже, стаж підвищується для того, щоб люди більш отримували, більш перераховували в пенсійний фонд і більше отримували розмір пенсії. Тобто все було пропорційно і достойно. Але ми з вами вже розмовляли, що на сьогодні нам треба в місяць 600 мільйонів. Якщо 124 ще, то це 724 мільйони щомісячно лише по нашій області.
Але за місяць, за минулий рік, єдиного внеску ми отримали всього лише 270 мільйонів. То розумієте, що це ж йде доплата з державного бюджету. А ми балакаємо, що цим законом держава хоче збалансувати органи пенсійного фонду, і лише щоб органи пенсійного фонду виплачували з пенсійних внесків лише то, що людина страховим стажем собі заробила, а не просто, що держава доплачує до мінімальної пенсії чи ще якимсь чином щось буде. Далі планується, якщо ми знаємо, що вже 2 роки пенсія не індексується, і у нас в кожній пенсійній виплаті була зафіксована фіксована індексація, то з минулого року планується, що щороку пенсія буде перераховуватись. Перераховуватись вона буде в залежності від інфляції і в залежності від зростання темпів росту заробітної плати і темпів росту пенсії. Далі, на сьогодні... А зараз вона вже 2 роки не перераховується? Не індексується. Тобто не індексується? Індексована сума... Незважаючи на те, що інфляція, але... Ви розумієте, нам доводять цифри інфляції, звичайно. То для пенсії індексу немає. Угу. Наталія Васильовна, вибачте, у нас є дзвінок. Алло. Добрий день. Здравствуйте. Я пенсіонерка. Так. Працюю, у мене стаж 43 роки. І я ще працюю. Як буде начислена пенсія? Як він завісує? Зрозуміла. Ваша пенсія буде перерахована. На сьогодні ви перерахунку не отримували не з 1 травня, не з 1 грудня минулого року. Працюючим пенсіонерам ми пенсію не перераховували. На сьогоднішній день всі пенсії і працюючим пенсіонерам будуть перераховані і буде додатково нараховано за додатковий страховий стаж, який є. Ви працюєте, ви маєте право на сьогодні через кожні 2 роки приходити до органів пенсійного фонду, надавати наказ або копію трудової книжки, трудову книжку, що ви продовжуєте працювати і ви у нас вважаєте працюючою особи. І через кожні 24 місяці, 2 роки пропрацьовано, ми додаємо 2 роки стажу і рахуємо. То проєктом цього закону буде, тобто вже є передбачено, але якщо буде прийнято, то проєктом цього закону вважається, що органи пенсійного фонду самі будуть перераховувати без звернень громадян. Тобто вже приходити не треба буде, приходити так? буде не треба, органи пенсійного фонду самі будуть перераховувати ці суми. Але для цього треба постанова Кабінету міністрів, яка впровадить механізм цих перерахунків. Наталія Васильовна, у нас є ще дзвінок. Алло, ми встигнемо. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А скажіть, пожалуйста, таку ситуацію. Я пішла по возрасту на пенсію і працюю, кинули мене на 0,75, і я інвалід 3-ї групи. І ще один вопрос. У кого, допустим, у мене сестра 56 років, і в ній вже стаж є, як їй будуть платити? Значить, поки не буде возраста, я так понял, 56 лет возраст. І стаж уже є. І стаж є. Значить, нічого поки не будуть платити, поки не достигне пенсійного возраста. Значить, здесь однозначно, ми в 15-му году назначали тим людям, у которых було 30 лет стажа і 55 лет. С 16-го года этот закон отменен, сегодня только лишь в свой возраст будет назначена пенсия. Значит, вам с первого всем работающим пенсионерам, которые начислена пенсия больше, чем 150% от минимального прожиточного минимума и ограничена 15%, то есть выплачивается 85%, а 15% мы не доплачиваем, то с 1 октября 2017 года при принятии этого закона будет платиться полностью работающим пенсионерам 100% пенсии. Всем. Единственный нюанс – это
органи прокуратури, органи государственної служби, народні депутати, помічники народного депутата, роботаючі, які продовжують, вони будуть отримувати не свою пенсію по госслужбі або в соответствии з тими законами, які були назначені, а вони будуть отримувати пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Але всі з 1 жовтня, якщо буде прийнятий закон, будуть отримувати таку пенсію повну, 100% без утримань. Наталя Сильна, будь ласка, у нас вже немає часу, але одне слово від вас, для глядачів. Ви знаєте, ми вивчаємо закон і, розумієте, такий закон треба вивчати і читати декілька разів для того, щоб зрозуміти, наскільки покращиться чи не покращиться. Я хочу сказати одне, що є дуже позитивні сторони цього закону, бо перераховується і нагально те, що кожного року буде перераховуватися, щоб не було великого розриву між новими пенсіонерами і тими, хто 2-3 роки тому назад призначені. Будемо сподіватися, що депутати Верховної Ради дуже ретельно вивчать ці норми закону і проголосують, а може внесуть якісь доповнення, зміни на покращення. На покращення. Будемо чекати. Спасибі, Наталя Васильівна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про пенсійну реформу. Разом з начальником Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. А зараз вже не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.